Простим інцидент на лінію 102 повідомив 42-річний мешканець однієї з квартир. Також чоловік дав детальне описання ймовірного зловмисника, і завдяки цьому патрульним поліцейським вдалося його затримати безпосередньо неподалік місця вчинення злочину. На місце події також виїхала слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічного відділу вже в ході обстеження території. Вони виявили воронку та уламки від гранати РГД-5. Самим затриманим виявився 32-річний житель Хмельницького. Раніше він вже притягнувся до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів, передбачених статтею 152 та 186 Кримінального кодексу України. Це відповідно зґвалтування та грабіж. За попередніми даними, чоловік підірвав гранату для помешкання родичів, тому що вважав, що саме вони винні у їхньому розлученні із дружиною.